Це зустрічі із живим Христом. Таке гасло має цьогорічний патріарший собор, який в Івано-Франківську відбувається вперше. Протягом 3 днів, 25-27 серпня, крім ранкових і вечірніх богослужінь, щодня буде виголошена одна доповідь і дві співдоповіді на визначену тему. Під час тематичних зустрічей розглядатимуть питання духовної опіки в Донецькій, Луганській областях та в Криму, капеланське служіння у війську та служіння ближньому в різних аспектах нашого життя. Після виходу Української греко-католицької церкви із підпілля перший патріарший собор відбувся у Львові в жовтні 1996 року під проводом Мирослава Івана Любачівського, тодішнього глави УГКЦ. Перед цим патріарший собор відбувся в серпні 2011 року в Бразилії. До Івано-Франківська прибули делегації, які представляють архієпархії, єпархії, екзархати та країни, де ще немає структур греко-католицької церкви, але є парафії. Прибули делегати з Північної та Південної Америки, Австралії, країн Європи та країн Азії. У соборі беруть участь і представники інших церков. Серед гостей 6-ї сесії Патріаршого собору владика Ігор Ісіченко, архієпископ Харківський і Полтавський, Української автокефальної православної церкви і своїми священнослужителями. До участі в соборі запрошуємо єпископів Української греко-католицької церкви, представників духовенства та інститутів богопосвяченого життя, ректорів духовних семінарій, мирян, єпархій і екзархатів з України та з-за кордону, усіх, хто відповідно до церковного права має невідкладний обов'язок брати в ньому участь. Патріарший собор – це час, коли церква знову переглядає своє життя за останні 5 років. Блаженніший Святослав уже вдруге з моменту свого обрання першого ієрархом церкви збирає представників Української греко-католицької церкви з усього світу та України для того, щоб перевірити, як насправді реалізується стратегія розвитку церкви до 2020 року. Дозвольте мені сердечно привітати усіх делегатів 6-ї сесії Патріаршого собору, які прибули до цього міста з 57 країн світу, з усієї Вселенної, де сьогодні церква наша переживає своє, я би сказав, нове відродження. Цей Патріарший собор є справжнім месіянським знаком для українського народу і української церкви. Знаком надії, знаком, що і Господь Бог з нами, знаком, що Він саме в наші руки дає силу, щоб вигнати усяке зло з нашого особистого життя, а зокрема з нашої многостраждальної, политої українською кров'ю нашої рідної батьківщини. Кульмінацією завершення Патріаршого собору в 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького буде освячення пам'ятника блаженнішим Святославом разом із всіма владиками Української греко-католицької церкви з цілого світу та делегатами собору. Патріарший собор розпочався, тож про наміри і сподівання глава УГКЦ блаженніший Святослав розповів прикарпатським журналістам на прес-конференції. За його словами, українська церква сьогодні знає, що робити, питання як. До прикладу, у нас немає єдиного розуміння, що таке парафія. Про це треба говорити, каже, сьогодні. Ми будемо в наших обговореннях робити такий аналіз стану нашої, я б сказав, діяльності, а відтак будемо шукати саме тих практичних моментів. Тобто ми знаємо, що ми хочемо зробити, менше більше. Питання як? Ми ніколи не приходимо на собор з готовими рішеннями, додає блаженніший Святослав Шевчук. Це час пошуку, звісно ж, буде прийнято резолюцію. Крім того, духовенство готує 3 листи до президента, до українського народу і до папи Римського. На суспільно-політичні, моральні теми. Оці зацікавлені, щоб церковна спільнота породжувала різні рухи, які б мали довіру в суспільстві. Навіть коли ми підбирали, тих редакторів, які будуть готувати чернетку для того послання до президента чи до українського народу, ми підібрали дуже цікавих людей, які бачать життя нашої церкви і нашого народу з різних сторін. Наприклад, в цьому посланні до президента членом цієї групи є одна поетеса з Луганська. Серед головних очікувань від собору – почути успішні приклади. Керуючись досвідом інших, українська церква повинна активніше залучати дітей і, образно кажучи, розмірковує, як зробити так, щоб вірити в Бога було модно. Ми хочемо, щоб кожний наш віруючий був свідомим і активним
щоб справді брав живу активну участь у житті своєї парафії. 25 серпня, в день урочистого відкриття Патріаршого собору, його учасники, гості та делегати молилися за загиблих. В меморіальному сквері відбулася поминальна панахида.